Доця, а що ти робила тут, доць? Даш, сонечко, що ти робила? Ти що, тут їсти варила? Да. І що ж ти зварила доброго? Даруся, а хто того все буде прибирати? Я. Я? А коли ти будеш прибирати? Хто цю фасольку буде збирати? Хто буде збирати? Доць? Я. Ти? То давай збирай, вставай. Доця, Я не можу. як не хочеш? А хто це все має прибирати? Ти. Ні. А хто розсипав? А тут. А на що ти тут розсипала? І тут. Ну. Мама тобі дала, щоб ти в каструльки насипала, а ти куди насипала? Туди. Угу. І туди.